Нація, яка краде блендери, ніколи не переможе націю, яка читає книжки. Під час війни українці читають і діляться потужними історіями, що надихають. Акторка Римма Зюбіна, яка першою у 2014-му публічно відмовилася зніматися в російських серіалах і з початку повномасштабної війни залишилася вдома у столиці. Вона волонтерить, виступає для киян в бомбосховищах. Де Римма Зюбіна знаходить опору, коли серце крається від болю? У рубриці «Книжка від зірки». Історії, які роблять нас сильнішими і допомагають пережити жахи війни. 24 лютого серця українців синхронізувалися. Те, чому психологи тільки добирають правильні назви, ми всі, незалежно від віку і фаху, відчуваємо в унісон. Після інформації про звірства в Бучі, я ходила прибита, тому що у мене було єдине запитання, як я могла цьому завадити, що я не зробила, і чи я маю право жити, коли там людей знищено. Росіяни намагаються відібрати у нас право жити, відволікаючись на крадіжки килимів та прикрас. Ми показуємо світу приклад незламності, відволікаючись на читання книжок. Римма Зюбіна радить все те незриме світло. Терапевтичний роман сучасного американського письменника Ентоні Дорра. Там якраз теж питання і фашизму, і питання жертви фашизму, і як з'єднуються дві долі під час Другої світової, непоєднувальні французької дівчинки, німецького хлопчика. Після Другої світової планета зареклася ніколи знову. Через злочинців з Росії це знову настало, а світ прогавив. Цей хлопчик, герой, він став працювати на німецьку армію, на фашистську армію. І от потім роздуми, от хто цей хлопчик? Він фашист чи він жертва того періоду? Це, власне, те, про що мистецтво завжди, що не все біле і чорне. А в нинішній війні для вас є біле і чорне? Чи напівтони? Напевне, важко порівнювати 41-й рік і 2021-й, 22-й. Між цими періодами не просто роки, а колосальна різниця в можливості отримати інформацію. У кожного в телефоні є всесвіт. Сьогодні бути неосвіченою людиною – це гріх. Це такий самий гріх. Тому що ви через свою неосвіченість, неандертальство, невігластво стали злочинцями. І тому сьогодні до цих солдат у мене нема ніяких питань. Прикладом українських солдат Римма надихається і пишається не тільки феноменальною хоробрістю, а й умінням танцювати, сміятися і жити безстрашно, захищаючи країну. Хлопці там напередку завжди жартують. Вони жартують про смерть, про життя своє. У сильних захисників сильний тил, який не тільки рятує, ділиться і допомагає, а й читає, щоб вистояти і пліч-опліч рухатися далі сильнішими. Я сіла в кафе, я взяла собі каву, напроти мене будинок СБУ, я ніколи би не могла подумати, що на інформації, яка біжить там стрічечка на СБУ, що там буде інформація про російський воєнний корабль. Ну, ущипніть мене хтось, тому що там зазвичай зовсім інша інформація в мирний час. Я заходила в крамниці якісь, запитувала, чи вони давно відкриті, мене всі впізнавали. Ми обіймалися як рідні якісь люди. Треба навчитися з цим жити. Навчитися з цим жити. Ема Антонюк, Володимир Коваленко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.